Приїзд гостей приурочений 125-річчю з дня народження Людвіги Савіцької, котра у Білорусі стала відомою як Зоська Верес. Мені дуже приємно бути на вашій землі, на Хмельниччині, бо родом з містечка Мензибаш, Зоська Верес, це легендарна білоруська письменниця, лексикограф, ботанік, літературознавець, енциклопедист. Вона ще написала найцікавіші успоміни, спогади про те, що бачила тягом свого життя, а проживши амаль 100 років, вона вельми шмат чого бачила, чого помнила, і добре, що поспіла записати для будучих поколінь. Це 125-ліття уродженки Меджибожа Людвіки Савіцької, яка відома у Білорусі як письменниця Зоська Верес. Та й не тільки у Білорусі, також і в Україні. І не тільки як письменниця, а і як ботанік, як теоретик пасічництва і дуже-дуже загалом багатогранна людина. Вона була народжена у Меджибожі, у сім'ї військового, тут охрещена. Виїхала сім'я звідси в її досить ранньому віці, але вона завжди у своїх спогадах згадує Меджибіж як місце свого народження. Директор Хмельницького обласного літературознавчого музею згадує Зоську Верес як поетесу та історика. Якщо говорити про її поетичну творчість, то теж вона має кілька складових. Це і твори для дітей, це і твори для дорослих, це її прекрасні поезії, і редакторська робота в журналах, в газетах, і видавнича робота. І, звичайно, Білорусь знайшла в її образі, в її житті отакого історика, який доповнив офіційну історію цієї країни. Михайло Жила, Віктор Кривий з Меджибожа для інформаційного випуску.